Ви бачите людей з інвалідністю на вулиці? Як часто? Ви бачите людей з інвалідністю на вулиці? Як часто? Якщо ви побачите хоча б раз на тиждень випадкову людину з інвалідністю, це вже буде досягнення. Дніпрянка Ольга Волкова очолює громадську організацію «Океан добра». Її члени – люди з інвалідністю, які борються за свої права. Сама жінка також має інвалідність другої групи через проблеми з опорно-руховим апаратом. Ольга з колегами не лише проводить різні заходи, покликані показати, що люди з інвалідністю існують. Ще вони навчають рятувальників, патрульних, водіїв громадського транспорту правильно взаємодіяти з маломобільними людьми. З тренінгами побували у різних куточках Дніпропетровської області. Те, що ми робимо, робиться задля того, аби люди з інвалідністю могли вийти з дому, ходити містом. Люди з інвалідністю – це не люди з особливими потребами. У нас такі самі потреби, як і у всіх. Сходити до вбиральні, смачно десь поїсти, піти в кіно, зводити дитину на гойдалки на майданчик, піти до дитини на свято в школу чи садочок. Часто Ольга проводить аудити доступності у громадських місцях, лікарнях, торговельних центрах. На одному з таких аудитів ми побували разом. Перевірили популярний заклад громадського харчування у центрі Дніпра. І навіть виявили низку порушень. Ширина 1,32 м, не відповідає, 1,20 м має бути між перилами з двох сторон. Второе, нет второго перила. Перила высотой метр, а должны быть две высоты 70 и 90. И здесь выполнено по плану не перила, а ограждение. На высоте 5 сантиметров должен быть колесоотбойник, который тоже отсутствует. Пандус измеряется в градусах. 1 к 12 максимально допустимый угол. Здесь прекрасно, 5,9%. А здесь почти 4% більше, ніж допустима норма. Також ми перевірили залу закладу та вбиральню для людей, що пересуваються на візку. Результати нашої перевірки з рекомендаціями будуть направлені офіційним листом до керівництва закладу. Ольга наголошує, комфортне середовище для людей з інвалідністю буде комфортним для усіх без виключення. Каже, що за останні декілька років все ж спостерігає позитивні зміни у Дніпрі. Если есть возможность нормального обучения и нормального проведения... Якщо є можливість нормального навчання і потім працевлаштування, то людина з інвалідністю відчуває свою самодостатність. І коли їх направляють, роблять для них доступність, коли вони можуть вчитися, працювати, жити повноцінним життям, то суспільство не витрачатиме шалені гроші на соціальний захист. Ці люди можуть самі заробляти гроші і поповнювати бюджет.